Юлія, я твого великого карася піймав. Я поняла, ждивого. Диви, який він великий. Ну що ж ти? Та йди пилбай. Подиви, який він шикарніший. Ти подивись просто. Та я візьму підписати. Всім привіт. Привіт. Знаходимося на річці Південний Буг. Сьогодні половимо крупного карася, надіюсь. Для цього зварив чесночні зернові, які щороку не підводять. Перловка, горох і пересипані смаженою макухою. Добавив чесничку. Пахне. Да, запахи це просто шикарні. По часу зараз половина восьмого. Робимо закорм. Так, в цю пружину буду забивати цю ж кашу. Тільки спочатку треба трохи її вимняти, щоб вона міцніше держалася, добавлю трохи меласи. Але побачимо, може зараз і так. Спочатку вимню. Дивіться, добре виминається кашка, не треба меласи, що поки ай стоїть. Пружину я закидую на фідері, нитка 0,16. Перше є. Так, тепер коропову снасть. Так, де мої короп... де мій короповий набір? Ти хочеш сказати пакетик? Мій короповий пакетик. Є в мене ось такий набір. В Аліку купував. По акції ще 11-11 там за копійки. Ось таких стопорків понабирав на цілий рік. О, зумі кормачок є, пружинка. Ще робив ого-го, скільки років назад. Тільки гачки поміняти треба. Але дивіться теж, поводок бачите коротенький. 3 см. Я вважаю це правильно. Довжина поводків. То можна, в принципі, даже і на ці. Ну ладно. Я поки хочу коропову снасть закинути саме. Так, по папчику. Це непогано в прошлому році. Карасика лящика ловив. Попадався. Баунті Бітурбо. 8 мм цих поп-папів. Добре ставлять на жало ось такий гачок. Гамакацу А1. 8 номеру. Прям ідеально. І на нього і карасик клює, і коропець лінивий. Правда, в прошлому році в мене з коропом щось не задалось. Що в цьому році буде реванш. Кажись, поводок я трохи більше зробив. Ладно, поки залишимо так, як є. Там перев'яжемо. І так трішки замішаю. Ось така прикормка. Бачимо, що вона піймає. Чесно сказати, магазинним прикормкам цим так не довіряю, що це капець. Скільки вони мене раз підставляли. Нічого немає краще правильно звареної своєї каші. Особливо, якщо вона перевірена роками. Так, прикормку трохи перезволожив, щоб вона довше стояла. Як каже Петриш, механіка не повинна помінятися. Там розпадання. Цьомчик попустимо. Клюне якась жужалка.
Дивіться, дивіться, дивіться. Клює. Щось сидить. На пружину. На пружину клюнуло. На чесночні зернові. Щось невеличке. Щось побачимо, що клюнуло. Ну, я б не сказав, що щось невеличке. О, то там нормально щось клюнуло. Ого, де-де-де. Де що робить? То тут пацака треба, йохади бабай. Де моя пацака? Так, візьму поки коліну. Просто спецака для нормальних таких коропів. Так що, Карасика візьме. Опа. Ти подиви, а? Подиви, що клюнуло. Дивіться, який карась. Та тут прям монстр. Клас. Так, на що він нас клюнув? На пуфик. Черв'яка він не хоче, хоче пуфик. Є. Так, де це ми тут установимо його? О, там дирочка якраз для підсака. Садка. Мласа не додаю, вона непогано ліпиться і так. Рецепт дуже простий. Якщо треба, зніму ще раз відео. Я вже знімав не раз. Якщо коротко, дві чашки гороха замачуємо на ніч. Потім варимо одну годину перловку. Окремо варимо 20 хвилин. Потім змішуємо. Додаємо десь 2-3 зубчика чеснику. І 3 кружки смаженої макухи. Все. Дуже просто. Якщо треба, то відео можу зняти, як варив цю кашу окремо. Щоб могли собі зберегти десь. Ну реально, прикормка безвідказна, скільки років її вже на неї рибалю. Магазином до неї як до небарачки. Воно і для поплавка, і для донки. Це на карася я маю на увазі. Якщо на коропа, то треба замість чесника додати цю коноплю. О, на той поклювка. Гляди. На попапчик. Все-таки Петруша теж ловить, а? Ти диви, ну. Як бумкнуло, бачили? Ну, попапчик, так швидко. Я ще поплавки толком не спів закинути. Так, щось непонятно. Чи є там щось? Водлище в мене брейновське, як же ж його, апекс. Коротше, той же крокодил. Нічого не понятно, чи є там риба, чи нема. Дрин-дрином. Але кидає добре. Да, щось є.
Теж гарний карасик, але все-таки там кращий був той. Черепаху не так. Літаючі карасі. Завев там в очерет, видно, в Юлі. Наверно. Є? Держи, держи! Гарний йди, так? Угу. Все більше і більше підходить. Дивіться, який карас. Шикардос. На червячка. Оба, ти чо? Він тікає. Диви, а воно вже опять прийшло. Слухай, тобі хватить, ти репнеш. Скільки вже карасів переїли. Не говори. Ні. Угу. І зараз, бачите, появився. Ні, на цій заводі то нормально ще. Хвилі немає. А там то хвиля добряча така. Я ось бачив, коли він вже повністю вилажує його. Да, погано. Дуже погано видно поплавок на цю хвилю. Там то добре. Щось попапчик зовсім мовчить, дивіться, а кормак раз за разом. До речі, не той кормак, який в мене стояв. На той б холостих покльовок було, ну не знаю, з десяток. Я вже просто замучився, відрізав його. Це той самий кормак, який я недавно рибалці там батл проводив. Ну, хто дивився, той знає. Коротше, відв'язав я його, та такі гачки погані. Прив'язав свій старенький. І є, дивіться, покльовка і риба, покльовка і риба. Це вже який, другий чи третій. Оба. Он, дивіться, дивись, як по заказу він. Ага, о, пліточка. Цього кота життя потріпало. Одноглазий, весь побитий. Іди. Приємно. Диви, який пішов довольний. Бачила? Угу. На попапчик. Не короб, але щось упирається, дивіться. Ну, напевно, ми, може, дождемося сьогодні, да, коробчика? Треба було замість того кормака теж попапчик ставити. Диви, як непогано карасик клює. Так, напевно, Юля, треба буде подсачок. Добре. Щось упирається. Не хочеться обірвати. Карасик, видно, добрий. У мене нитки, тут фрикціончик послабив. Щоб губу не обірвало. Ох, диви, як дергає. Піднімаю. Невеликий, да? Показалось. З переляку. Ні, ну чого? Гарний такий карасик, дивіться. Ось такий гарний карась. На попап. Юлі, я твого великого карася піймав. Я поняв, ждуго. Диви, який він великий. Ну що ж ти? Та йди пилбай. Подиви, який він шикарніший. Ти подивись просто. А я візьму тут кусачок. Щоб не набривати, щоб не потеряти його. Я знаю, що ти його хотіла спіймати. Звісно, хотіла. Тільки ти його викинув.
Ай, яка красота. Покажи його, це капець. Який, ж ти, який красень. Я тобі зараз лучі зроблю. На чесночні зернові прийшов. Просто шикарніше. Є ці? А, є. Отут і є, бачите, велику карася ці, маленькі. Клас. Я червячка взяв. До речі, може попробувати на горох? Та ні, не червячок, та не червячок. Маленький, багато, я багато на кругу. Не, на горох просто може хороший підійти, більш крупніший. Попльовочка в мене. Ну, давай, давай, давай. Ну, ну. Ось ти давай, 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 давай. Ось так, ось так, ого, ого. Ну, ну. Ось ти давай, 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 давай. О, диви, диви. А як це? За що це? Наче показав, що за бок. Клас, дивіть. Шикарніший карасик. Отак прикольно, такий дзідзік. Не вилажував цей раз? Ні. І червячок, диви, сохранився майже. Майже, ну, треба, да, треба обновити. Щось він пожований. Ну, так, да, він же його посмотрив. Ох, йохали бабой. Я не можу, в мене то це як. А що? А що? Це дёрнуло, а? Ну, щось упирається, упирається. Красик видно. Упирається сильно? Ну, так нормально. Завів цей, ще в траву. Травою разом іде. Оба! І зірвався. Дві які. Я бачила. Прикольно. Клас. О! Ого, дві. Хорош. Ого, диви. Що тебе там таке клюнуло? Тата, що? Карасик. Карасище. Ну, кивок, що ж ти зробиш? Кивок завжди топ. Диви, який. Ох, клас. До речі, кому треба саморобні кивочки або мормишки вольфрамові на якісному гачку гамакацу, звертайтеся. Я два штуки. Начепила, начепила два штучки. Два черв'яка? А що ж, такий жмут зробила йому. І що ж тільки впустила? Може щось крупненьке підійде. Ну ти ж прикармлював? Так, да, я зараз недавно ще раз прикормив. Ну. Дві жмені кинув. Бо клюв трохи притих, поплавок мовчав. Це прикормив. А я ж і поуривало. Да. Зараз буду перев'язуватися. То пройшло хвилин 10. Оце вже, бачите, перший карась на боковий. Паша, Паша! О, чекай, у мене тут друга думка. Юха, не бабай, що робиться? Диви, а там віддай вудку. Подивіться, що робиться. Ага. Є. Ух, іди як дергає. Ти диви, диви.
як упирається. На пружину. Карасик. Так, куди? Там кувшинка, він сразу туди йде. Оба! Подиви, який гарний карасик є сьогодні. Та ти що? Просто шикарно. Ми ще сьогодні брали свою чесночну мастирочку. Що, більше не висиш? А що тобі треба ще? Ну, друг, я урву зараз, то хай буде ще більше. Та потім дам. Та хочу поставити на донку цю мастирку. Юля зараз на... О, божечки. Реально, пару хвилин закинув і клює. Чесно, о, боже, так? Да, вже трохи замучили. Покльовки, треба на поп-ап ставити. Риба реально дуріє від цієї каші, тих чесночних зернових. Зараз якраз хочу мастирку поставити, побачити, яка різниця буде по рибі і по кількості клювань. Ось так заліпив мастирочкою. Легенько гачки, щоб не плутались. До речі, пройшли риболовлю, ми рибалили на цю мастирку. Рецепт на неї залишу в описі, кому цікаво. Ви це бачили, як клюнуло? Поставив мастирку. Ми ще з собою сьогодні мастирочку взяли. Чесночну. Рецепт якої показував в попередньому відео. А в попередню рибалку, то ми непогано на неї половили. Тоді ні черв'як, ні опариш, нічого не хотіло працювати. Лише ця мастирка. Поставив її, побачите, як буде клювати, бо на ці чесночні зернові то реально, риба клює, це капець. О, що це у нас таке клюнуло? І як це воно так клюнуло? Карась. З двома гачками умудрився зачепитися. І за бочину, і в рота. Ах, гачки гострі. Гамакацу, йоханий бабай. Диви, прикинь, вона не тільки карася ловить. О, клас! Вона ще й ляж прийшла. Прикольно. Ну, под лящик. Як ви казали, зомбі? Так. Да. Ой, божечки, ти ж собі все переламаєш. Це... Себе не переламає, кажу. А що, впав на доски так. Не здивуюсь, якщо ще короб клюне на неї. До речі, а може спробувати заліпити туди? Там, де попапчик? Давай. Справді, а ну давай. А то щось він мовчить вже не знаю скільки. Зараз ми йому замість амнезії зробимо сповнити все. Згадати все. Ну так, згадати все. І буде йому I'll be back. Ну, там ще трохи мастирки є. Ні, ну, давай не будемо жадничати, все-таки трошки наживемо. Киця вже наїлася, шевелиться аж не може, да? Відпочиває. Вона буде ще мати, її треба.
О, дивіться, на попапчика покльовка яка. Щось засидить. Так, ну що, провіримо, що там у нас засіло за звір. Оба! Кошмар, у нас буде зараз амнезія. На мастирку. На мастирку з попапчиком. Можна трошки обновити. Так, да, воно готується дуже швидко, то можна, в принципі, замість каші. Бо кашу все-таки довго, то треба горох замачувати на ніч. Потім варити годину, перловку варити. А тут, в принципі, 5 хвилин на все про все. Так що мастирка теж рулить. Ну, раніше я взагалі рибачив на неї, тільки я додавав чи то папріку, чи то куркуму, вже і не пам'ятаю. На соску рибали, там пінопласт по боках, такі 4 бамбульки робиш, пінопласт втикуєш. Плотва, густира, густира раніше у нас яка крупна була. Десь вона ділась. Один подлящик залишився. Клювала тоді все. На цю мастирку. Так, треба буде зробити мастирку по такому же ж рецепту, тільки додати замість часнику смаженої коноплі. О, ото короб буде дуріти. Що таке? Ой, ти собака така, буди на неї, буди на хвостика моя, іди сюди. Ти купалася, да? Боїться, іди сюди, іди в мою вузька. Іди сюди. Що таке? А? Ой, що таке? Ой, дивлюся сюди, не буде тебе бояти. Що ж ти боїться, що ти так малечка, капець. Чиясь, да? Купалася, прийшла? Ну так, там з дітьми чую. Ти купалася, да? Що ти там не хочеш? Прийшла провірити, що у нас тут робиться. Так, вона щоб камеру не кинула. Не кину, вона боїться зараз дивитися. Удочку мозик. Упала, залякалася. Там вже щось він клює. Кийця сидить, да? А тобі треба той котик, да? Ну тобі ще буде розмовляти. Щось сидить, мабуть, вже. Так, хто у нас там? І хто це у нас клюнув? Ох, який, та ти що? Подиви, який лапасон. Угу. Оце понімаю, карась так карась. Дивіться. Моща. А ти сиди далі там. Тіньочку. Та я вже згорів, подиви, я весь чорний. Я вже на сонці вже згорів. Хитра під зонтиком сидить там. Та каша класна, але мастирка то це капець вообще. Кажеш, на мастерку клювало. Угу. Ну, все рівно ж. Хвиля. Хвиля, да, бачу, і все-таки цей. На поплавочок бачу, що трошки піддутихло. Да? Угу. А донки то постійно працюють. Особливо той на пружину, то доволі часто покльовки.
Ми вже риби багатенько сьогодні наловили, багато мілкого карася відпустили, котів накормили. Не знаю, як вони не лопнули. Одна біля нас так і лежить. Диви, знову щось дергає. Що, Юль, вже закрулятися будемо? Так, да, ми вже так наловилися, що давно так не відривались, чесно сказати. А ти як? Да, я вже так, сонце. Ні, ну взагалі відірвалися по карасику. Сьогодні і на кивок, і на поплавок. І на донку. Ну так. Да. Коропа, на жаль, так і сьогодні не було, але це не та каша зовсім, що на коропа треба. Це чисто на карася. І каша дійсно спрацювала. Що перша добре ловила карасика. Доволі крупненькі попадались. І мастирка, як бачили, ще краще показала себе. Або навіть на рівні з тією кашею. Що чесночні, зернові, як завжди, топ. Ну що, побачимо наш улов за сьогодні. Ну ще можна було рибалити, ще півдня є. Але нам хватить. Скільки нам того карася треба. Ого, знато хлюпається. Давненько ми так з тобою не наловлювали. Та тут відро карася. Так, улов нас складає. 3800. 3800 карасика. Так, да, відра нема. Ну чого, 8-відрове буде. Ну так. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою, підпискою на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі. Пока.